Не ямковий, а капітальний. Дорога з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я нарешті стане не гірше траси міжнародного значення Київ-Чоп. Тут розпочали обіцяний ремонт дорожнього полотна. Це тільки початковий етап робіт, йде вирівнювання профілю поперечного, повздовжнього і знімання старого зруйнованого покриття. На даному етапі зараз йде зрізання фрезою і вивозка старого покриття. Новий асфальт з'явиться на ділянці більше 44 кілометрів, однак цього року, звісно, мова йде лише про частину автошляху. Розпочали роботи з Воловецького перевалу. Фірма-підрядник – турецька фірма, що виграла тендер. Це виходить з того, що погодні умови в гірських районах складні. Так що, поки нам дозволяє погода, ми вищі участки зробимо перевал, а далі буде вже тепліше на нижніх участках, будемо робити внизу. Ця автомобільна траса збігається з одним із найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде до лижних підйомників на Міжгірщині та Синеверського озера. Джерело фінансування робіт – дорожній експеримент, надходження від перевиконання Закарпатською митницею Державної фіскальної служби планових показників. Був проведений тендер на цілу дорогу Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я називається, це 44 кілометри. Переможець тендерних процедур – турецька фірма «Онур». І вони беруть зобов'язання цього року дійти до із Нижніх Воріт до Волиця. От вони виграли у нас ще два тендери по дорозі Самбір-Ужгород по дорозі. Це перевал Ужгородський, там 4 кілометри. Вони теж хочуть його зробити цього року. І від Ужгорода до Перечина, там виграли тендер теж, теж хочуть приступити цього року до будівництва. Окрім самого ремонту, фірма повинна зробити тротуари, кишені для зупинок, з'їзди та мости, укріпити узбіччя, встановити огородження і знаки та нанести розмітку. Оцінити якість виконаних робіт в Закарпатті зможуть вже наступного року.